Сьома ранку в Україні, в ефірі новини, з вами Кирило Воронко, вітаю. Загострення на фронті. Двоє українських військових поранені минулої доби. Є постраждалі і серед цивільних. Троє контужені, одна жінка потрапила до лікарні. Загалом ворог 50 разів порушив режим тиші. Обстріли зафіксували по всій лінії зіткнення. По українських оборонцях та житлових кварталах противник відкривав вогонь з артилерії, важких мінометів та протитанкових ракетних комплексів. Щоб припинити масову ворожу атаку, наші армійці були змушені стріляти у відповідь. Збройні сили України не планують жодних наступальних операцій чи обстрілів мирних людей. Натомість неухильно дотримують мінських домовленостей та норм міжнародного гуманітарного права. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За інформацією, що надходить з окупованих територій, у деяких населених пунктах, зокрема в Донецьку, планують евакуювати місцеве населення, буцімто через можливе загострення. Залужний наголосив, дії українських армійців мають винятково оборонний характер. Напередодні у станиці Луганській ворог ударив із артилерії по мирних людях, поцілив у будівлю дитячого садка. Про наслідки цього обстрілу в матеріалі нашого кореспондента Ігоря Левенка. Ось зараз ми бачимо, що співробітники поліції проводять обстеження території. Нас запустили, але не виключено, що тут можуть бути ще якісь нерозриви. Дитячий садок «Казка» в станиці Луганській. Ворог ударив по яслах з важкої артилерії. На території закладу вибухнуло щонайменше два снаряди. Осколками прошиті вікна. Серце обливається. Снаряд пробив стіну та рвонув усередині. Пані Наталія саме працювала у пральні за стінкою від кімнати, у яку залетів снаряд. І мене відкинуло, до тої двері, мабуть, відкинуло. Контузія правої сторони, оказали допомогу, нас забирали в лікарню. Дитячий садок відвідує 57 дітей. На момент обстрілу у приміщенні перебувало 20 малят. Ворожий снаряд вибухнув у спортивній кімнаті. Виходить, що з гімнастики вони вже вийшли. І на наступне заняття, яке по розписанню в кожній групі, вони ще не зайшли. Це просто чудо. Троє співробітників зазнали контузій. Переляканих дітей вихователі вивели спочатку в коридор, а потім у підвал сусіднього будинку. Свого укриття дитсадок немає. Ми ось тут, по обі сторони, сиділи. Да. Роботу закладу тимчасово зупинили. Діти пережили неабиякий стрес. Я зайшла, забрала дитина, ми ще стріляли. Я її взяла, ми навіть не обувала, в тапочках побіжали, живемо через дорогу, побіжали в підвал. Вона зараз нормальна, але тоді, звісно, плакала. Армійці кажуть, ворог застосував далекобійну артилерію. Це порушення не те, що правил війни або у мінських домовленостей, це порушення будь-яких моральних принципів та людяності. Адже всі прекрасно знають, що тут знаходиться дитячий садок і що в ньому не може бути ніяких військовослужбовців. Від дитячого садка до позиції досить таки велика відстань, тобто назвати це влучання випадковим ми не можемо. Унаслідок обстрілу постраждали ще й сусідні будинки. Вибуховою хвилею там повибивало шибки. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Тероризм». З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов, телеканал «Інтер». Можливі напрямки вторгнення РФ в Україну опублікували в Міністерстві оборони Сполученого Королівства. На карті зображені маршрути нападу Росії, якщо Москва таки наважиться на це. Атакувати можуть одразу в кількох напрямках – із півночі, півдня та сходу. У британському Міноборони наголосили, зробити це РФ може будь-якої миті і без попередження. Також, за інформацією CNN, нині частина російських військ перебуває за 50 кілометрів від українського кордону. Нові санкції проти Росії вже готові. З такою заявою виступив високий представник ЄС Жозеп Борель. За його словами, в ЄС досі вірять у дипломатичний шлях вирішення ситуації довкола України. Однак новий санкційний пакет у разі нападу Росії теж підготували. Посадовець наголосив, подробиць обмежень розкрити не може, однак, цитую, вони будуть дуже суворі. Та додав, у ЄС немає розбіжностей щодо санкцій проти РФ. Україна, Польща та Сполучене Королівство створили безпеково-економічний альянс. Це буде новий формат співпраці, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Напередодні він зустрівся з британською колегою Ліз Трас. Обговорили подробиці взаємодії. Держсекретарка запевнила, що Британія стоятиме пліч-опліч з українським народом на тлі загрози вторгнення РФ. Та вкотре закликала Росію схаменутися і відвести війська від українських кордонів.
Ми підтримуємо Україну, надаємо озброєння та інструкторів. Будуть і інші проєкти з підтримки. Щодо Росії, то вкотре зазначу, вона має припинити ескалацію. Я кажу це тут і казала на зустрічі з Лавровим. Росія все ще може вдатися до деескалації і не штовхати себе у прірву. Бо за вторгнення вона заплатить велику ціну. Велика Британія та Польща стоятимуть пліч-о-пліч з українським народом у зусиллях із захисту суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів. Польща та Велика Британія допомагатимуть нам обороняти нашу державу. Також ми зосередимо свої зусилля на в тристоронньому форматі на економічній, торговельній, енергетичній співпраці та боротьбі з дезінформацією. Україна чинитиме збройний опір, якщо агресія станеться. Таке у Радбезі ООН заявив постійний представник України Сергій Кислиця. Під час засідання обговорювали загрозливу поведінку Росії, нарощування військ на кордонах України в Білорусі. Держсекретар США Тоні Блінкен озвучив в ООН плани можливого нападу на Україну, який, за його словами, може статися найближчими днями. Дмитро Онопченко розповість докладніше. Засідання щодо Мінських угод Росія визначила одним зі своїх пріоритетів на лютий. А саме цього місяця країна головує в Раді безпеки ООН. Дату вони оголосили теж заздалегідь, тож у Києва і міжнародних партнерів був час визначитися. А як реагувати? Адже тема для обговорення – це не тільки Мінськ, це і скупчення військ, і загроза на кордонах. Всі розуміли, що саме про це говоритиме, наприклад, представник США. Але у виступі Ентоні Блінкена пролунали слова, яких у цьому залі не чекали. Наша інформація чітко свідчить, що російські сили, включно із сухопутними військами, літаками, кораблями, готуються здійснити атаку на Україну найближчими днями. Ми не знаємо точно, як розгортатимуться події. Перше, Росія планує штучно створити привід для цих атак. Це може бути насильницька подія, в якій Росія звинуватить Україну, чи звинувачення, які Росія висуне українській владі. Блінкен каже, розуміє, що Штатам зараз пригадають минулі помилки, яких припускалася американська розвідка, але хай краще його потім звинувачують у перевищенні рівня небезпеки, ніж зараз промовчати, а напад станеться, використавши надумані звинувачення проти України. Це може бути сфабрикований так званий терористичний акт. Вибух бомби на території Росії, вигадане винайдення масових захоронень, удар із дронів по цивільному населенню. Це фейкова і навіть реальна атака. Використовуючи хімічну зброю, Росія може подати ці події як етнічний конфлікт чи геноцид. Озвучивши ці дані розвідки з ООНівської трибуни, Штати намагаються запобігти такому розвитку подій. І водночас попередити Москву про її наміри відомо. В реальність таких звинувачень проти Києва, якщо вони після цього з'являться, вже ніхто не повірить. А можливий розвиток подій Блінкен описує так. Російська влада може видати заяву, що мають захистити громадян Росії чи етнічних росіян в Україні. Далі запланована атака почнеться. Російські знаряди й бомби розриватимуться по всій Україні. Зв'язок буде припинено, кібератаки блокуватимуть ключові українські установи. Після цього російські танки й солдати вдарять по цілях, які вже визначені й передбачені в детальних планах. Ми думаємо, що одна з цих цілей – українська столиця – Київ. Цей виступ і головні факти, які під час нього пролунали, повністю змінили і тон засідання, і повідомлення з приміткою «терміново», які миттєво розіслала преса. На підтримку України виступила Велика Британія. Якщо Росія обере таки здійснити атаку, використовуючи дезінформацію як привід, це покаже, що Росія ніколи серйозно і не розглядала дипломатичний шлях. Не має бути сумнівів, будь-яке вторгнення в Україну стане грандіозною стратегічною помилкою і гуманітарною катастрофою, які ми зустрінемо силою, включно зі значними скоординованими санкціями. Від Росії зажадали чітко, просто тут, у залі Радбезу, пообіцяти, що нападу не буде. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Постанову на підтримку України одностайно ухвалили в канадському парламенті. Там наголосили, країна залишається непохитною в підтриманні суверенітету, незалежності та територіальної цілісності перед дедалі більшою російською агресією довкола України. Поки що це все. Наступний випуск о 8:00. Тоді й побачимося. До зустрічі.